Деякі люди скрізь як свої. Вписуються легко і невимушено. Добре їм. Вибачте, не купите випивки для мене і друзів? Уу! Рятівниця. Я цього не робила. Гей! О, Господи! Хочете гульнути як рок-зірки? Тоді за мною. Крутий підвал. Тут унизу робіть, що хочете, але щоб ніхто не ходив нагору. Це такий шик. Вітаю, Ума. З ким ти була? Та з друзями зі школи. Хороша у тебе мама, га? Привіт, Люба. Підійди, познайомся. Що? З любов'ю, Ма? Як щодо вечірки? Звідки в неї номери? Я ж казала, усі вже тут. Нагору ж не можна. Що за хріп? Глянь сюди. Мегі. А я відчуваю погляд великих очей Лані. Чому мій син постійно пропадає у вас? Деякі люди скрізь як свої. Одяг знімай. Того, що ви зробили, не викреслиш. Чому? За що? І як воно бути самими? Покинути. Давно я так не розважалась.